вітаємо. Ви перший пасажир комунального підприємства «Олександрійський транспорт». Знак подяки. Ми даруємо вам безкоштовний проїзд на цілий рік комунального підприємства нашими автобусами. Дякуємо вам. Директор комунального підприємства «Олександрійський транспорт» Олександр Коновалов вручає першій пасажирці гарантійний лист на право безкоштовного проїзду. Кожен ранок я їжджу двойкою на роботу. Ну, дуже приємне таке відчуття, ну, не можу сказати. У День Конституції України на олександрійські маршрути вийшло 5 нових автобусів турецького виробництва. Це європейські сучасні автобуси, вони на екологічно чистіші, заніж ті, що це Еко-6. Сподіваюся, що мешканці міста гідно оцінять наші старання, наші зусилля та задоволенням скористаються нашими послугами на маршрутах 5-1, 5-2. 2-1 та 11 маршруті. Автобуси обладнані кондиціонерами і звуковою подачею інформації. Зупинка – вулиця захисників України. Та мають безліч інших зручностей для водіїв та пасажирів. Кожна зупинка через GPS об'являється, потім наступна об'являється, виводиться на монітор кожна зупинка, кондиціонер працює. Пандус, тут автоматична коробка передач, ну і багато різних режимів. Окна такі прикольно зробили, ручки нормальні, двері, ось кнопка стоп, ось все є. Ось для коляски, навіть інвалідськов. От ще буде показувати, буде указательство зупинки, ось як ось в Києві указують. Творення комунального автопарку – це одна з передвиборних обіцянок міського голови. У тому році зробили хорошу роботу. Власне, від ідеї ми пройшли весь шлях, реалізували проєкт. І вже на початку цього року були готові випустити наші супернові автобуси на лінію. Да? Але, власне, сталося те, що сталося, з чого я і почав, да? Що війна вносить корективи. Ми змогли з банком попрацювати, внесли зміни в договір, який нам дозволяє тепер використовувати ці автобуси в Олександрії. Вартість проїзду у комунальних автобусах така ж, як і в приватних перевізників – 12 гривень. А перша пасажирка Ія буде їздити безкоштовно протягом року. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.